Картини семихвилинки. Зовні ні за що. Не здогадаєшся, що полотна створені настільки швидко. Дніпровець Микола Хоменко опанував незвичну для України техніку. Малює аерозольними фарбами. Швидко та дуже красиво. Свою роботу перетворює на невеличке шоу. Спритність рук, трошки вогню та сучасна музика. Спейс-шоу вже бачила Алевтина Варава. 7 хвилин на картину – це для Миколи норма. Техніку йому привезли друзі за кордону. Каже, опанував досить швидко, хоча гливких млинців спочатку було чимало. 5 років тому просто пробував. Тепер заробляє цим на життя. Я рисую на набережній. Многие ребята, люди, которые проживают в Днепре, видели меня в Днепре на набережной. Те, кто из других городов, видели меня там, в Одессе, Львов, Киев, Евпатория, когда она еще была с нами. То есть мы путешествуем по Украине и радуем там людей. Продав Микола вже понад 2500 картин. Зараз розкриває нові обрії. Починає працювати на полотні. Вдома чи на студії продає витвори через інтернет. Вони почали користуватися попитом за кордоном. Виставили на площадке. Люди заинтересовались, люди заказывают. У нас ехала картина «Франция», несколько картин уехала в Америку. Хотя Америка – самый большой спрос, то есть там. То есть продаем успешно, люди покупают. Большие картины, да, то есть там. Такий вид живопису не з дешевих, розповідає автор. Балон простої фарби коштує 60-70 гривень. Більш професійної – під 1500. І це лише один колір. Плюс спеціальне полотно, шпателі, додаткові пристрої, які в такій роботі необхідні. А ще Микола перетворює малювання на шоу. Люди збираються часто лише подивитися маленьке диво. Очень красиво было, вообще красота. Я не знаю, как ему так удается даже. Захара запросили бути розпорядником розіграшу. Створені на очах гостей картини дарують щасливчикам. Несподівано дитина витягла номер власної матусі. Тепер сяє від задоволення. Пан Олександр теж завітав на демонстрацію саме заради процесу створення картин. Захватило тим, що як-то швидко створює, і от якраз цю техніку я хотів побачити. Нравится современное такое. Микола малює саме космос, бо цікавиться ним з дитинства. Цю любов заклав іще батько. А техніка, яку використовує хлопець, дозволяє передати всі грані фантазії. Малювати земне художник не хоче. То, каже, можна знайти і на фотографіях. Алевтина Варава, Тарас Іванов, новини 9 каналу.